вчуєте школу, правда? А ви завжди запитували, а що нам потрібно із математики? Табличка множення, мабуть, потрібна кожному. Тож давайте ми з вами згадаємо її і побачимо, як в 9 класі. Ні-ні, зовсім не заховали! Як в 9 класі ми знаємо табличку множення? Ану, швиденько, Руслан. 5 у 5. 25. 7 у 8. 49. Неправда. 56. Я 56. Руку піднімай, як я вам казала. Голова думає в кам. 6. Рука допомагає відповідати. 6 у 8. Куди знову? 48. 7 у 9, Богдан. 63. 63. Я розумію, що вам потрібно подарувати мені вам на випуск так, табличку множення. Це те, що вам обов'язково пригодиться. Ні, табличку множення. Табличка множення, діти, це те, що вам потрібно буде кожен день на уроці. А тепер ми ще з вами повторимо кути. Але не просто ми їх повторюємо, а ви мені покажете їх.